метр сюди, метр туди. А це смішно, що він приїде і покаже. Хто себе називає хазяїном землі? Це ви хазяїн землі? Подождіть, будь ласка, хай розберуться. Це з бумагами, Оце напроти. Давайте, хотіте со мною попити? З кепочкою, так? Так, стоїть. То благоустрій нашого Дніпровського району. Тихо. Они пошли, да они уже все там подомовлялись. На стороне стоит. Они пошли договорить. На стороне кого? Он в коричневой куртке стоит. Жнем-то таких маленьких куда. Ага. Да, а что? Договорят? То, кто май надає. Он идет, да. Пошли вниз. Ну я зрозуміла. Он біля... Закриває, бачите, закриває, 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 закриває. Пішли, я піду передела. Це наша людина. Саме головне, я їм кажу, ну почитайте, що на будинку написано. Ну ніякої реакції. На будинку на що написано. Я шучу. Ну ніякої реакції. Так маленький. Так а що ви? А що ви хочете? А що ви? Ви нічого не зробили. Можна написати. У Ахметова теж написано на лобі. Треба знання людям давати, щоб на відповідь, що він хазяїн, було сказати, хто хазяїн? Ти хазяїн. А у мене ось написано. Я хазяїн. Я дурак буде написано. Ну то що? Нічого не працює. Не працює то, що ви його не робите. Говорять, конституція теж не працює. А в моєму житті працює. Працює, покажу як. І вам буде соромно. Я поняла. Ну ви тут... Інна, а вона треба... Вона до дідусі їде. Ну пусть, ну так. Да, да, да.